Всім привіт! Ви на каналі Камерамен 45. Ми будемо ліпити по 99 ночей в лісу. І в цій серії, вже інтригує, я заліплю вовка. Нам понадобиться для цього. Нам для цього понадобиться сірий і чорний. І білий для зубів. Я буду нарізати Я буду нарізати. Ще. Так. Зараз треба половину зробити тіла і ноги. Зараз треба зробити тіло і ноги. І зараз треба зробити голову. Тум-тум-тум, загури, та-та-та-та. Гур саноліно коку. Ладно, не буду, фігня пісня. Автобусині. Так, усе. Такий ротик готовий. Тепер треба йому зробити зубки. Отакий прям. Да, не дуже сильно виходить, це. Не відпочатку, а саме цю частину. Секундочку. О, прям получается прям зубки прикольненькі. Ще треба другий зубик йому поставити. Треба типа так поставити, щоб казалось, що типа з двох сторін, типа так казалось, типа ніби. Коротше, не знаю, що там має казатися, але буде виглядати, напевно, прикольно. Так, підписники, рот ми зробили, підписчики. Я вже зробила такий ротик. Прикольний. За 3 минути тільки. Добре, так, мені поки що зараз знадобиться сірий для вух. Ну і чорний для голови. Чик. Тепер треба не на то мало пім. Тепер достатньо. Ой-ай,
Я не художник від Бога, я не ліпильник від Бога, якщо чесно. Я не дуже сильно прям часто ліплю. Я не прям так часто ліплю, так що в мене не дуже сильно виходить. Можна мені зараз зіграти один раз? Треба вбити голову. Раз, два, три. Раз, два, три. Ти подиви. В своїй голові так. Раз, а ще, коли ти робиш, то далі ти оце от продовжуєш і починаєш. Тобто там іде ти-ти-ти-ти. Я нарешті майже доробив голову, нарешті. А зараз ще нарешті. Зараз. Треба знайти ноту, бо тут ноти, тут бомба. Куди вона пропала? Так, треба знайти це, де, а, де. Так. Ні, почекай, це де. Так, підписчики, я нарешті доробив. Так, підписчики, я нарешті доробив голову вовка з 99 ночей в лісу. Зараз, клац. Зараз, коротше, зараз я буду робити очі, тому що ті не підходять. Повторяй, отут ти можеш. Отак. Зараз, секундочку. Ні. Оце так. Ну, смотри, как ты лепишь волка. Так от, зараз частину тіла ми зробимо, підписчики. Оце пластилін на ножки, а це решта для тіла. А згадуєш цю пісню зараз? Я понимаю, что она делает. Та, я ж попросив не говорити. Так, тепер частина вовка така худенька зроблена. Зараз треба її залити повністю її пластиліном. Решту треба пластиліном заповнити. Знаєш оце? Треба пісня, яка отак. Треба щось подвинути. Та-та-та-та-та. Якщо треба, то пластилін називається хетесет. Якщо комусь треба. Ні, я не знаю цього. Я знаю, я на цьому піано знаю тільки дві пісні. Теляча, Теліса і... Я придумала песню. Ну, Як мені музику вирізати на монтажі? Я майже доробив нарешті це тіло. а оце почекай. Я нарешті майже доробив тіло. Зараз я майже доробив вовка з цієї ігри. І ви зможете його, і зараз його можуть оцінити на великий бал або маленький бал. Тіло вовка. Ну, я ще не доробив його. У нас ще лишається 6 минут до кінця записі. Ще лишається. Понятно. А я поки що зробив тільки тіло і голову поки що зробив оце за ці 9 минут. А ще я придумала свою. Оце. Зараз я нарешті дороблю ці глазки квадратні. Така красота. Великий воїн віта, великий воїн віта, великий воїн віта. Ну, а якщо...
Получається ніби якась буханка, вовк. А мы еще поиграем? А послухай, якщо оце тише, бубни. Тепер треба лапи робити. Можна, типа, зробити половину лапи чорну, а половину сіру, типа. Ну, вроді би так. Вроді би можна зробити половину лапи сіру, а другу половину чорну. Ну, типа. Вибачте за піаніно. Вибачте за шпіоніро піаніно. Нет, больше. Окей, лишається 4 минути. Ні, сірі очі говно. Рибочка прилетіла. Останні 2 минути. Такий для записі. Мені треба її доробити. Я хочу 7. И не осталось 8. Давай я на минутку. Я нарешті доробив цього вовка. Не знаю, чи як вам. Ну, от такий вовк. Надо десь підпрещі доробив цього вовка. От такий получився. Не дуже сильно прикольний, прям, ну нормально. Все, пока.